Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про перші події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Україна вільна від коронавірусної інфекції. Про це заявив під час брифінгу заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Дослідження у лабораторії Центру здоров'я показали всі тести негативні. Зараз експерти перевіряють інші зразки, а на всіх пунктах пропуску проводять температурний скринінг громадян, які прибувають в Україну. Щодня перевіряють понад 70 тисяч людей і при перших підозрах реагують. Зокрема, бортпровідники одного з рейсів помітили пасажирку, яка приймала багато ліків і миттєво повідомили про це у санітарно-карантинний підрозділ летовища. Після приземлення жінку передали фахівцям. Провели її температурний скринінг, її відвели в ізолятор, розпитали, звідки вона була, які в неї симптоми були, чому вона приймала лікування, і після цього її швидкою медичною допомогою госпіталізували для подальших досліджень в один із закладів міста Києва. Тому система працює комплексно і направлена на реагування і попередження занесення випадків коронавірусної інфекції на територію нашої країни. Марихуани на 2 мільйони гривень вилучила поліція в мешканця Дніпра. Майже 10 кілограм наркотичної речовини чоловік зберігав в сараї, у банках та пакетах. За інформацією правоохоронців, наркотик готували до збуту. Вилучену сировину направили на експертизу. За результатами визначать долю зловмисника. У Дніпрі поліція закрила підпільну точку продажу рецептурних препаратів, з яких можна було виготовляти метамфетамін. Щоб потрапити всередину, спецпризначенцям довелося зрізати двері. Дніпрянин організував підпільний бізнес в орендованій квартирі, обладнав її камерами відеоспостереження та встановив броньовані двері з вікном. Правоохоронці провели обшук та затримали 22-річного чоловіка. У приміщенні знайшли понад 300 пігулок та гроші. За цінами чорного ринку, вартість вилучених препаратів – майже 27 тисяч гривень. Мій вибір – життя без наркотиків. Таку просвітницьку акцію поліцейські ювенальної превенції провели для школярів Дніпра. Долучилися до неї майже 200 учнів. Аби доступно розказати, як наркотики можуть легко зруйнувати життя, студенти театрально-художнього коледжу показали старшокласникам виставу, а правоохоронці провели вікторину. У поліції кажуть, цільову аудиторію обрали не випадково. Діти цього віку у зоні ризику. На Дніпропетровщині все частіше фіксують випадки, коли неповнолітні потрапляють до медзакладів з ознаками отруєння наркотичними засобами. По статистическим данным, от 10 до 30% детей и подростков пробуют наркотики. Это студенты, это школьники. Реклама, доступность, дешевизна играют свою такую жестокую роль. И, к сожалению, вот незнание родителей и такое какое-то спокойное отношение общества. К сожалению, даже можно думать о том, что мы теряем поколение. В реанимационное отделение за полгода поступают около 200 подростков в состоянии алкогольного и наркотического опьянения. Противника зупинили, завдання виконали. На узбережжі Азовського моря пройшли дводенні тактичні навчання з бойовими стрільбами. Їх провели на одному з полігонів у районі операції об'єднаних сил. Визначений район акваторії Азовського моря, де тренувалися військові, перекрили для судноплавства та повітряного руху. Оскільки навчання проходили в умовах протидії російській агресії, обстановка була максимально наближена до реальної. Це регулярні навчання, до яких щоразу залучають все більше військ. Ми з району очікування зайняли вогневі позиції, потім здійснили орієнтування гармат, машин. Після того ми за допомогою електронних приладів вирахували дальність і доворотна ціль. Після того по команді «Град 111» ми здійснили ураження цілі. Це одна з ділянок, на якій можлива висадка ворожого десанту, так як рельєф місцевості це дозволяє саме в цьому місці. Ми використовували засоби, які стоять у нас на озброєнні. Це автомобілі броньовані «Спартан» та озброєння, яке стоїть на них. Ми мали зайти у фланг, відволікти противника, а основними силами це був 503-й батальйон морської піхоти. –
Замість сірих коридорів – герої улюблених мультиків. У Дніпрі художниця розмальовує стіни обласної дитячої лікарні. Уже додала яскравості приймальному відділенню. Наразі малює на стінах відділення невідкладної допомоги. Як повеселішали лікарняні коридори і чи сприяють мультяшні герої швидшому одужанню маленьких пацієнтів, дізнавалася Лідія Дмитрашко. Мені подобається цей малюнок. А що тут намальовано? Гноми і Білосніжка. Ці гноми та Білосніжка допомагають маленькому Михайликові одужати. Каже, з мультиками на стінах лікарня не страшна. У коридорах приймального відділення обласної дитячої лікарні зо два десятки мультяшних сюжетів. Малює їх художниця Діана. Я стараюся внести сказку детский мир, чтобы детки, которые приходят в больницу, они вообще забыли о своих болезнях, они отвлекаются, они действительно видят и забывают о том, что у них что-то болит. Жінка працює в дитячій художній школі, а лікарняні коридори розмальовує для душі. Своїх героїв виводить спеціальними фарбами, потім покриває лаком, аби стіни можна було мити. В процесі рождаються якісь ідеї вже. То есть изначально основа, а потом я уже мелкие деталюшки. То есть тут будут камыши, озеро, уточка. Веселим стінам радіють і лікарі. Переконують, малюнки надихають на роботу, а маленьких пацієнтів заспокоюють. Якщо це маленькі діти, вони підходять до малюнку, трогають їх. Якщо дітки постарше, то це обов'язково селфі. Завідувач приймального відділення зізнається, і сам робив селфі на фоні пірата. Каже, надто він на нього схожий. Я йду по коридору, а там якась маленька дитина кричає: «Мама, мама, диви, дядя йде, ось він». Приймальне відділення обласної дитячої лікарні художниця розмалювала за 2 тижні. Зараз надає яскравості відділенню невідкладної допомоги. Дітки будуть з інтересом розглядати ці стіни, будуть менше пугатися врачей, докторів, сестер. Не з таким страхом будуть переносити ці маніпуляції. Незабаром не будуть боятися уколів і пацієнти 6-ї дитячої лікарні. Художниця Діана скоро розфарбує стіни і там. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Вірші з чорної шкатулки. Без рими, скріплені внутрішнім ритмом і щирістю. Їх читав у Дніпрі народний артист України Олексій Горбунов. На творчу зустріч з відомим актором театру і кіно прийшли тисячі мешканців області. Горбунов говорив з глядачем відверто, безліч у голосів. На музичній моновиставі побували і журналісти «Відкритого». Повна зала. Люди в очікуванні дійства. На виставу народного артиста України Олексія Горбунова зібралися сотні поціновувачів його творчості. Серед шанувальників і Артур Гармаш. Мені подобається, що інтерес визвало, творчество Олексія визиває не тільки у покоління старше мене, а також і у багато молодих ребят, які з удовольствием прийшли. Тому Олексій, він дуже різноплановий. Олексій Горбунов і гурт «Грусть пілота» привезли до Дніпра музичний спектакль «Чорна шкатулка». Це мініатюрні оповідки про життєві цінності за мотивами одноіменного твору чеського письменника Людвіка Ашкеназі. Це білі стихи, які написав Людвік Ашкеназі одразу після війни, в 41-45 рік, десь, по-моєму, в 49-му році вона була написана, але в Совєтському Союзі була випущена в 53-му році. Маленька книжечка, где вот белый стих Людвига Ашкенази, причем это стихи обо всем. «Однажды я встретил темную, худенькую девушку. Я знаю ее давно, она напоминает мне мудрую ирландскую Колли. В руках она держала черную шкатулку, перевязанную тесемкой, вместо сумочки. Я ношу с собой весь свет, — сказала девушка и пояснила, — это мой конек». «Чорна шкатулка» – це голоси різних людей. Актор переходив від образу до образу невимушено. Перевтіленню допомагали кашкети, картузи, шляпи, ковпаки. На виставі – військові та волонтери. Актор їх активно підтримує. «Пройшли на виставу, набратися добрих вражень». Олексій Горбунов не тільки майстер художнього слова, а й співак. Зі сцени звучали пісні Володимира Висоцького, Булата Окуджави, Віктора Цоя, Леоніда Утьосова. Кожен, хто дивився «Чорну шкатулку», знайшов у ній щось своє. Актор був з глядачем відвертим. Люди сміялися, плакали, співпереживали. А головне – вірили кожному слову. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».
Вже незабаром в ефірі телеканалу «Відкритий» дивіться ексклюзивне інтерв'ю з Олексієм Горбуновим. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.